Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати абрикосову фанту. Абрикоси примиваємо під проточною водою та ділимо їх на половинки. На одну 3 літрову банку нам необхідно 1 півлітрова баночка очищених абрикос, 1 стакан цукру, 2 товстеньких кружочка апельсинка і 1 лимон Якщо є кісточки, то віддаляйте. Всі інгредієнти присипаємо у банку, заливаємо кип'ятком та закатуємо кришкою, виставляємо донизу кришкою та добре окутуємо, залишаємо до повного остигання. Ось яка вона вийшла. Смачного.